Друзі, показую, нам вже почали плитку класти на підлозі, на першому поверсі, під теплу підлогу. Гляньте, ось так вона виглядає. Така ось плиточка. Правда, зараз такий колір має такий трішки синюватий відтінок. Так, а це ось плиточка, так званий кухонний фартух. Теж зроблений вже. Там місця тільки залишили під розетки. Бачите, ось так воно виглядає приблизно. Ось оце підлога. Також ми вже почали шпалери клеїти. Це вам покажу пізніше. Зараз покажу, як ми також поклеїли шпалери. Ось так у нас робиться зараз такий розгальяж в санвузлі. Це сьогодні ще купили такі фільтри на воду. Ну вони особливо не рятуватимуть, але все одно якусь механічну очистку здійснюватимуть. Дивіться, що ми вже сьогодні зробили. Ми тут у нас в таунхаусі поклали лінолеум на другому поверсі. Ось це коридор. Так само лінолеум є в нашій спальні. Так, і тут не тільки лінолеум, тут ще є шпалери. Мені просто їх погано видно, тому що вони білі. Ось дивіться, бачите, такі білі підфарбування на флізеліновій основі. Тут теж вже шпалери поклеєні. Ще залишилось шматочок отам доклеїти. І оцю всю стіну у нас вони будуть, вона буде в іншому кольорі. А, воно не стоять оце. Отакого кольору буде у нас та стіна. Так, і цю ми вже теж поклеїли. Тут шматочок буквально над дверима залишився. І показую, дивіться, ми тут ще поклеїли шпалери сьогодні в дитячій кімнаті. Вони ще сохнуть, ще мокрі. Теж такі самі білі. На фрезеліновій основі. Гляньте, бачите, яка фактура, їхня структура. І дивіться, ота стінка вже відділена іншим кольором, таким зеленкуватим, синім. Тут такий зараз покажу візерунок. Ось такий він блискучий. І тут є такі всякі, типу космічна вона. Зараз погано видно, коли світло денне, то воно по-іншому виглядає зовсім. Ну і тут теж білі шпалери. Тобто кімната вже повністю обклеєна шпалерами. Тут білі підфарбування. І одна стіна такого іншого кольору. Ну і лінолеум, бачите, який тут такий підламінат, паркет. Вже чіткіше видно. Такі шпалери. Зелені з таким відтінком. Синювато. І плюс вони ж блискучі, бачите. Це наша дитяча кімната, в них буде така одна стіна. Ось така коридорний такий лінолеум. Це лінолеум кімнатний. Такий він. Ну, ще покажу. Сьогодні трішки ще доробили плитки на підлозі. Бачите, вже скільки рядів плитки вчора було. Минулого разу я вам показував значно менше було, зараз бачите, вже набагато більше. Тобто вже десь так, ну, пів цієї кімнати, десь точно, пів кухні, студії зроблено. Бачите.
Тут теж буде плитка така. Це наша кладовка. Тут буде. Ну і тут буде плитка теж.